Викинг. Четырех человек сюда давай. Я на плече можешь закинуть? Не надо на плече. Ходи, взял? Ложим, чтобы мы не положили, как все ударить. Ракеты наверх! Домовой! Домовой! Можеш подойти, будь ласка, сюди? Давай цю, сюди. Так, так ось як ви ставили. Ось на ту посадку її бачили, так? Так, ось проліт, бачиш? Угу. Там де посадки, ось сюди. Там 30 метрів. Я вийшов. Хлопці, швидше. Все. Так, ракета. Ракету треба запускати. На зв'язку. А глянь, як сони малого, виставим перед суною, там трошки правіше. Та то дуже горб великий, то буде мішати йому, хіба в поле вийде. Плюс. Стугна над ним буде. Ну та нічого, випустимо стугну, я зразу сідаю за малого. Получиться так чи ні, подивись? Та думаю, що получиться. Ти почув? Плюс. Кежі, а то дивитися в їхню сторону на укріплення, чи то десь у нас має бути? Кежі, чорному. Укріплення, ми навели сільву на то, де будемо дивитися, чи немає ніякого движення там. Плюс. І ми на позиції, все, готові. Плюс, я зараз буду. Плюс, плюс. Може, що це буде. Є дві позиції, хижі. Почув? Плюс. О, вже бачили, так? Походу, двіжушка була якась. Тільки що? Ну, тільки що, дивись. Отам от під посадкою правіше, отам чорненьке таке є. Ну, як свіжий ґрунт. Поняв, ґрунт свіжий. От, і там як не спостережно. Схоже, поняв? Оце на приход там не схоже, тому що багато вивернуло. Бо, хлопці, там, до цього, коли ми були, у тій посадці трохи далі по тілу, в кінці, там була тройка. А, можливо, вони там щось там? Ні, щось могли хуярити, могли без нас щось зробити, могли би і десятка щось зробити. Ну, ці маленькі посадки, мені кажуть, що хуй. Навіть і маскальна так далі піде.
Неможливо, ну я тобі кажу, що там щось таке. Ну дивись, колір такої свіжої землі чи щось таке. Може тут, ну але на тінь не схоже. Дивись, на край зайди на край лісосмуги, на лівий край лісосмуги. Потім оце ми... маленький короткий. Так, так, так. Рухайся вправо і приблизно на землі. Друге дерево вправіше по землі. Бач? Бач. На 11 десь 55 десь так приблизно. Я зараз подивити зверху. Так, подивись з твоєї труби. О, заебись. Таке. Майже. Де я тут взяв? Так, ангар новий бачу. Ферму бачу. Так. А мені вчора доказували, що, блядь, ЗСУ все зашибісь, сука. Вони навіть, блядь, не можуть рації зарядити. Так. У них рація на 100 чоловік. От, 3 рації на 100 чоловік. Нормально? Я ж кажу, зв'язок, це саме головне комунікація. А у них 3 рації. ЗСУ. Вони так, я хір не знаю, там якась їбала, яку я не можу зрозуміти, що це, блін. І, блядь, походу, то ли антенна, то ли, блядь. А можу я подивитися своїм мертвим глазом? Орел красивий, да? Чи я по-москацьки глумлюся, а? Наша мова така гарна, солов'їна, так? Хижий! Хижий! Так. Десь ці ферми. Ну, дивись, яку я на фермі кладу, так, да? Ну, приблизно, да. Так. Приблизно, да, але я їх не вижу ні одної ферми. Там. Вони запустив. Я бачу дерева, все, ну. Ти мені мішаєш. Я не можу далі піти. Блять. Коротше, на цю фігню я її зараз поламаю. І нам ще за це платять. В отпуску. Букман, дивіться, як подається на бой. Відкривається. Ложиш сюди. Догони до того, його пісту. Я його оттягую. Ось пісту, догони. Так, вона. Сюди. Сюди. Туман одяг. Подивай туман. Туман одяг, хижий одяг. Ось, обоє. А. Коротше, можуть з'їбати, рапіра може з'їбати, щоб по фермі кинути два кумулятивні команди. І ззаді в кумулятивні. Дивись, нехай. А потім тіпонів їбати, блядь, фугасно. Нехай дочекаються, якщо ми, блядь, уїбем, і він почнеться концерт. Нам треба уходи, чекаю. Їм треба ж видвинутись, треба всю хуйню, блядь, треба рішити, щоб потім нахуй забрати їх оттуда, розумієш? Ну, звісно. Ось.
коробочки, дві коробочки. Тойота! Там дві коробочки, подивися. Бо в мене рація, блядь, не працює. Дві коробочки. Бля. Дві бесі. А де вони? Поїхали направо. Чорний, візьми тої другі. Блять, пеха їде. Ти бачиш? А я бачу. Ну. Бачу, так? Да? Танків немає, так? Це тіхнарі. Як ти ставишся до ідеї уїбати беху? Ніяк. Галя балована. Повишаємо ставки. Чекаємо тоді танки. Чекаємо щось, блядь. ППО, бляха-муха. Пальне. Танки. Буратіно. А це, бля, мотлах, нахуй він нам срався. Наші ракети дорожчі. За це. 20 тисяч постріл, бляха-муха. А це скільки може коштувати? 10 у зборі? Оце. Все зникло. Урали поколи, там була, бляха-муха, моторка була. То що, бляха-муховок якийсь там? Ну це бетер новий. Але все одно. Чуєш? А може це провірка? Може. Проїхали, не стріляють, зараз буде щось іти. Ну блін, вони зараз по-любому дадуть. Що пройшли? На доповідь, да, що ми зараз зайшли, оце чики-пуки. І тут зараз може кілька прийде. А це відео куди піде? Дивіться що. Блін, основні колони чекаємо з 12-ї до 2-ї години. Угу. Отам от щось. Ну, справа наліво. Так. Так, щоб хорошо, що подивились, все. І работаємо далі. Кардан замітив йому медаль. Кардан медаль. І з закруткою на спині. Так, консерву таку велику. Більше техніки. Буратіна! Там внимание к бою! Буратіно йде. Хлопці, сокотіться від труби. Прийняв. Буратіно вон десь перед. Я знаю. Чорний кинемо, зліва направо колона, не менше 6 коробок. Чорний прийняв, бачу. Ведемо. То не є. Буратіно там ззаді, мов бути. Чекай, я дивлюся. Це задалеко. Відпустиш їх сюди? Не мішай! Це, бля, кілька. 11 нарахували. Чорний, 11 штук. Плюс. Блять, кто трогает, сука, пидорасы, блять! Замена ракеты, бьем! Ебанутые, сука! Не кричи. Новая ракета есть, походу. Да, ну как, ну.
Єс! Юра, забирай, братан! Заряжай!